Once upon a time. Ну и не это я чекал годину. Это чудо. Як то ми так зібралися? Let me tell you a story of their latest adventure. Something mysterious and magical was taking place in the forest. Не бажано. Хочеш подивитися? Не бажано пропускати. Ну, вам не зарахує призи, що пропускати. Перший герой Амадеус, колдун, чародій. Коротше, володіє великою силою. Коротше, потім Понтіус, рицар, і Зоя, вор. Вони Mysterious and only see passing shadow on a cloudy night. Бачиш на картинці справа, такі файна така картинка, правда? What is it? Що це? Who's that? Тут, хто тут? Тут всі троє. Who is it? Who is it? Who is it? Who is it? This is my brother. Да. О, там ми троє. Ну то погнали. Put your hands up. Put your hands up, destroy. Put your hands up. Yeah. In the air. По грибам, я хочу грибов. Ей. І що тепер? По булькам. Давай у бульку забій. Булька. Булька, як Вася булька. Груба булька. Йо! О! Ось зверху булька, бачите? Як на блін, я перепутав вас. Перепутав? Там якось в бульках можна переміщати. Як ви туди залізли? Мене не, нас не придавіть. У-у! Так, блин, я боюся, він зараз кине хтось на мене. Опа. Тут. А бачите банка зверху? Всі бачать так, банк? Так, я хотів її взяти. Дві. А ну, ти можеш пригнути на ту срань? Можеш на ту срань пригнути, на коробку? На ящик? Ага. Чекай, а на камінь? А ну на камінь. Ага. То по грибам, то треба на ті гриби вискочити. Блін. А хто ж далеко? Хто ж десь далеко, я так поняв, побіг? Владик. Владик, блін. Що таке? А я гриб... тут, де далеко? Вон. Банку хто, як забрати? О, там булька є. О, скинули, ну молодці. Та. Аж дві молодці. Банки. Молодці. Молодець, вообще-то. Молодці. Да. Молодці. О, ще одна. От, я тепер скину, теж. Я теж молодець тепер. Це що за срань? Це світло. Ні. Тихо. Ща на ту качаючусь. Оп! Оп! Бачили? Ха-ха. Це банка? Це є банка. Так. Банка. Помниш, до мене на квартиру такий приходив банка? Ні. Як ні? Банку що не знаєш? Давайте натягуємо, і треба на тому грибу підпригнути. Давай. Хоп. Раз, два, три. Його треба було самому, типу, магію натягнути. А чому ми всі одинакові? Що тільки ну так, бо то обучаючий уровень.
Що сталося? Що сталося? Ми вже в першому обучені. What's happened? What's happened? Not this again. О, Яна. Яро, не будеш. Ого. Кажу, мають спасати королевство. Мене вдома діти ждуть, яке королевство. Каже, нужна твоя магія. Королевство опасності. Це ужас, смішний ужас. Але Мадеус поняв, що треба допомогти, бо нема більше героїв. Розкажи мені, розкажи. Розказати? А Понтіус був такий злосний чувак. Ти жирний, жирний. Проривайся. Ведай, кому говорю. Меча. На. Арбуз — це прикол. Давайте, один Понтіус вас покотить. Самий сильний Понтіус. Среди самых слабых, да? Среди самых слабых Понтіусів. О, там банка була внизу. Зліва, бо я впав уже. Пацани, там була під мельницею банка. Я не можу назад вернутися. Найдіть банку, бо я не можу назад вернутися ніяк. Звідси вже не вернемося. Назад. А, звідси не залізеш? Там нема нічого. Звідти в мене теж не залізеш, так що ви там. Там була банка, я бачив, під колісом зліва. Бо сюди вже пройдеш і все. Скажи, там є банка. Я бачив банку. Точно нема? Зліва від коліса. Ну ладно, пофіг, не зразу. Як ти розбив ту срань? Молотком я. А це що означає? Ага, можна ще тим. Ти диви, які тварі. А як ти мол... А, молоток? Хочеш нанюхати моєго молотка? Що ти нам треба відбиватися від тої срані? О! Ти диви, хоч. But he knew that the artifact was there to help. Час Зоя прийняв. Понтіус був щасливий, коли побачив Зою. Він поняв, що вони з нею будуть квести виконувати. Цього чого вони навіть не базарили. Чекає, де ця? То він що не пускає з своїх шнурів? Що не пускає? Це фіп поют. Ти пустив такі шнури? Банку лови. Ловив. Through the town as quietly as a whisper. Блін, от так багато, що тут. Так багато дівчат, ні? А я хочу тебе. Мене? Багато світі дівчат, а ти хочеш мене? Ай-яй-яй. І пісні мають це на увазі. Ай-яй-яй, да, да, да.
Да. По верхам, то зайдіть по крыше. І всі, ну всі нападають. Зверху банку забрали? Добре. Прийшли якусь стару церкву. Нажимаю. Не заходь. Там ще банки. А, что-то сюда и треба йти. Наверное. Тут є банки. Ой. О, тепер ми всі. І хто є хто? Хакідний голосочок. We don't really know yet. Something strange is going on. Something strange. Shall we go then? Then go down. So the train had come for the heroes, and the adventure was ready to begin. Amadeus worried for his family, while Pontius looked forward to their new quest. Zoya, of course, imagined what fabulous treasure they might find. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Чо, все, поїхали? Let the adventure begin! Where are we? Віддайте мага. На. Банка. А ну постав щит. Вверх так щит постав. О, бачиш? Пуляй нами. А ну ти можеш пульнути? Я ще не маю пулячки. А во є. А я ще палки не роблю. Я ще не можу палку кинути. Так, в мене тільки один стіл. Так, вот, так, пацички, тут у нас проблема. Тут шипи. Але я можу тільки одну ящик створити. Як тут нам... А, по цій штуці. Ви дивіться, пацики, ми... якщо ми всі здохнемо, то ми весь уровень спочатку починаємо. Каже на мій щит, і тоді договори. Ладно. А ти що вже без літучості? Конечно. А це баг вообще для цієї літучості. Це не баг, ну це включається окремо. Ні, я можу щось там, я думаю, підкидати потім. Кому це той квадратик? Вас теж показує джойстик з тим квадратиком? Ні. Target and then press to detect contour object. Ага. А, жалю я справедливості є. Мені квадратик підсвічує, я не знаю, що... Зверху банка є. Так. Я не знімаю. Ага, я можу його розрушити. От вверху я бачу банку. Давай, Владик, ще дай я на тебе. І за банкою. Що ви там внизу толочитеся? Давай тут щит ставлю я на тебе. О, так, отлично. Є. Ще 8 банок. Надіюся, ми... О, 2 бачу. 3, 4 бачу.
Да? Чи це що? Якийсь пузирчик, але там. А що це за пузирчик? Ну треба, щоб він стрілами, напевно, мене. Ну бо я з тим пузир. Давай я скачу. Давай, ти скажеш, а потім я. Давай. О! Одну достав. Того він там уже десь. З тої хрені можна заскочити. То я воду запустив. А, One shot and be. One shot view. Там ще три навіть походу. Моя, що треба, що тут трошки ближче пішов, підійшов. Блін, ну де то не хватає? А ну ці. Блін. Yeah. Ти хотів взяти? Прокачується, у мене одну штучку можна прокачати. Monster Levitation. Це є, це літальник. А ну до гори скач, що там? На щит. Там є, є. Коротше, я можу монстрів покарати. Щит і скач. Але це якісь окремі, а це якісь окремі банки, бо його 4. Ну. Так були сині і зелені там. Ринку. Так ми, але слухай, це... провтикали одну банку. Сині не рахувалися. Де протикали? 9, то треба 50. Вот. Вон так... там, вон. О, да. Да. Скач. П'ять, то не та банка, бачиш? А банку нам надо. Та я кажу, там біля кульця, біля колеса, тоді знизу, бо я бачив зліва банку. Просто я упав і вже не міг вернутися. Давай, рубай. А може це ще не кінець? А, ще не кінець, ще може бути банк. Підіймай, мах. Вон внизу банк. Ламай. Де банка? От зверху бачу банку. Походу. Зверху не бачу. О, щось там блистить. Ага, ні. Це... Забивай кувалду йому. Да, це не та банка. Вон зверху. Вон банка. Вверху. То не та. Чи то вже як новий уровень почався? Intruders! Ти що за вугілі? Гоблін на себе жив. Нам зараз дадуть. Гадж гоблінів, я їх бачу. Я його за ногу. На, ще, давай. Вали його! Вали! Ой, не ой! Ой, Ося, стой! А що тобі дали в кость? У мене такий скіл перший прокачав, що я можу монстрів... Все! Що, все? Нас поріш... А що там робив цей, блін? Понтіус, блін! Що там вибудував? Amadeus worried for his family. Нифига собі, а що то за уровень? Давай, тобі дали одну, і мені одну, і все. У мене нема? Ні. За я їм? Да. А, так не можна робити, так не можна. Давай, буде цей. Не дай Бог, хто накид. Такий уровень, як ви хотіли. За уровень? Такий, як ви хотіли. Типу, сложний? Так. Того, блін, їх замочити нереально. Нічого нереально. Я одного ще підвісив. Я одного зразу нейтралізував. Головне, щоб ви двох замочили. Нажимає дві кнопки. Що воно хоче? Вон стучи. А, ну я не хочу. Та зім. О, це то все.
А, нам треба дойти, щоб його тут немає відновлення? Є, є, треба до нього дойти. Тут він чомусь цей стоїть. То що, спали, не? А ну стріляй по тих, треба скинути ту срань. А я так і роблю, воно зараз тут скотиться, я ж в прошлий раз так зробив. Ну, ми в прошлий раз вже наверху були, просто Владик мечом їх поламав, там ці хрені, а я не можу ж, типу, нічим. А от, зараз, от. Ага. Банки тут не могли провтикати, ніде? А це що за хрень, не розумію, тут світиться? А от виростає, бачиш, я воду включив, і виростає та тема. Ага. Бачиш? Да, прикол. А опустити тепер. Про чекай, ту чекай, сторону. Чекай, отут треба. Стій там, бо мені треба воду. Да. Ну, стій, ну, я казав. Стій там, Владик, наверху, Владик на правому сторону, щоб ударити. Все, все, виросло, виросло. Тільки банк іде просто. Де це для колеса? О, тепер можна туди вниз. Чи ні? Нічого ні. А сюди? Нема тут банк, ні. Ну тут, а минулому уровні, значить, вот. Херня там та банка потім забереться. Мушим лише балочі почекати. А тут нема тих ящиків тут, коли? Сундуків? Є-є. Всьо, тепер з тими гоблінами. Я зразу создаю. Йду наверх. Я зараз до одного тримаю, ви з іншого розбираєтесь. Ах, ти ззаду, дивися, бачиш? Раз мене ззаду ударив, усі. І мені плюху одну зафігачив. Жесть. Одна плюха, все. Жопа. Ви хотіли а там ту ігру так сказати. А там є середній якийсь уровень? Є. Yeah. Чи тільки такий? Нормальний уровень. Можна середненький. Ото нормальний уровень. Ігорко казав, що я тоді зразу не включив такий. Я пояснював, що на такому рівні бажано бути вже прокачаним. Зараз. Я не думаю, що тут щось невиполнімо є. Просто не давайтеся, щоб гобліни вас вивальнули. Вони ззаду різко прийшли тут. Ну, так тепер треба знати, що вони зразу різко прийдуть ззаду і... І тут не почерпайте на шипах. Отак от не падає, просто він вмирає на рівному місці. Вже половину життя нема раху. То ти що, такий сложний уровень включив? Так. Треба нормальний включити, звичайно. Вали, вали! Владик, іди туди, вали. Ставимо це, і хай він пригає там. О. Відійде, задавить. Не? Ну давай, йди, йди. Йди, йду. А чи я б середній хоча б, бо то сложний з того. Ну так я сказав вам, давайте трай нас на високому там той з прокачаним пройдемо. Казали, треба зразу мені включати, що я включав такий. Минулий трай ми на середньому прийшли. Ну, за ісключенням того, що левітацію я включав. Хоча там левітація не сильно там нам і помогла. Без неї можна давай, теж. Стань тут і стій. Надо, щоб виліз гриб. This water is really powerful. I'll look to see if it works on potatoes as well.
я сразу наверх лезу. Я думаю, там мені безпечніше буде. А мені... А ти з ними маєш волитися, я не знаю. Ну я можу ящиками тільки помагати. Я зараз одного за ногу злапаю і капець. Це жесть, це жесть. Во. Пацечки. Що мені з ним робити? Мені гороняти чи що? Що мені гороняти чи що? А, вернутися, да-да-да-да. Вертаюся, О, да-да-да-да. То не точка, чого ви не воскрешаєтеся? Який слово був, ти бачив, який слово? Я лисий, блін, оказалося. Ти лисий, шапку платив. Хапнув по шапці, ні? Хапнув, капець. Ну, життя, конечно. Ожеждан. Да включи средний. Сейчас, чекай. Там можно потом поменять в случае чего? Чи не? Я думаю, средний там с ними особо не будет. So the trine had come for the heroes, and the adventure was ready to begin. Amadeus worried for it. Вообще ти до них близько, вони бачу стріляються, ти щитом від них відкриваєшся, а ти десь далеко від них відстрілюй. А я одного постараюся... А він вообще з одної вас оце і плюхи розповідає. Та да, ну так постарайся, щоб він не попадав по тобі. А я постараюся хапнути сразу там того, підвісити, а ти його там розстрілюючи. Тільки туди вже бажано прийти із повним ХП. Ну, типа, може. У мене вроді були повне. Ні, мені хтось дав плюху, бо я вижив. Бачу, у мене було чуть-чуть ХП. Мене не з мною плюхи забили. А ви прокачали хоч по скілу? Ребята. Хто? Ви по скілу першому прокачали? Кілпоін з один теж. Ну от, прокачайте, може там якісь скіли, бо в мене от піднімаю. Ладно. Як його прокачати? Ну так нажати на нього і... Як? Тобі щит має прокачати, або молот. Або молот, або щит там прокачуєш. А ти би стрілу, аби... Stealth movement. Якийсь... Ти можеш у цьому, у невидимості. Хоч... Та... Начало стрілу, я думаю, не? Та давай... А, тут відросло. Да я вискочу туди. Владик, блін, ти став на ту хрень, ти зараз кинув. Чекай, я хочу. Ні, бо я б вже виліз і там спустив воду, а ти стоїш тут, от мішаєш. Воно мені молод просто. Диви, який гон, дивись. Во, во, ну от. А то ви, блін, ерундою займаєтеся. Так, блін, дай. Блін, так дай цей, блін. Хай я гриб вирощу. Я кидаю, не можу. Я тор ось. От там тор собі будь. Що? Давай, вели. Він до мене вертається, як реально. О, диви, я стрілою розвалив, чуєш? Ні, це я камнем. А, може. Ну я думаю, ну не знаю, одночасно якось воно там вильнулось. Владик, де ти є тут, блін, тролі, блін, ці гобліни прийшли. Я щас зразу одного хапаю, не підходь до нього. Просто відхиляйся і стріли. Во, мочіть його. А другого мочіть, я того тримаю. Морозь там того, що Владик б'є. Ні-ні, Ігорку Владику помагай. Я того тримаю. Вот, чекай, ще один приліз. Він того розвіг. Давай, розстрілюй. Так, розстрілюй його. Що його заморозив? А тепер обичними стрілами.
А, треба його розбити. Все, розбили мене. Ну, назад, владика, воскресимо. Ще один прийшов, блін. Ні, ця цікавіша. Давай я його скину. Пив. Давай, кидай мене. Ну, владик воскресне чи ні? Не воскрешаюся на задньому цьому. Тільки на наступному. А ти яку включив? Середню чи ти не міняв? Це? Середню тільки, але я хард не міняв. Якщо ми всі здихаємо, то ми наново починаємо все. Якщо не дохнути. Дякую. Може десь далі не можна сказати? Та, десь далі, верняк. А от, тут, напевно. Тут нічого не забули. От тут купа банок. Я можу зробити тільки. О, у мене левел ап можна ще раз, чи що? Да. У мене ні. Туди наверх, як нам? Дай. Так, а як я помаю? Ігорко, злізь з ящика. Диви, Вася, я invisible, ти бачиш? Бачу. Ти не дуже invisible, бо я тебе бачу. Ні, ну тут розчитано так, щоб ти бачив. Отуда. Дивіться, нам треба туди попасти, вверх. А, тут о, щось... А нащо ти то от пішов на смерть? Ми тебе не можемо тут воскресити, тільки на наступному. А як мені туди вилізти? Та, по шипам не скачу. Є, я взяв. І що, там нічого немає, вертайся назад тільки, так? Банка, я взяв вже. Ну, типу, там дороги далі немає, вертайся тільки назад, так? Так. Ну, давай, повертайся. Акуратно. Тут ота хрень, так, стріляє, він її заклав. Опять та синя срань зверху. Що це за синя срань? О, зверху банка тут є, Ігорко. Так, так, а вон можна його, зараз я його воскрешу просто. Воскресив тебе, так? Да? Гоблінів ти воскресив! Ти мене воскресив гоблінів одразу не зробив. Офігеть. Парні, я знайшов сундук. Ігорко, ти бачиш тут цей? Ох ти, юс. Чувак, я гобліна тримаю, блін. Я його не можу вічно тримати. Во, на то, вот він є, вот. Так, що там в сундуку знайшов? Якусь фішку, ну гляньте собі. А як перейти в сундук? Як сундук відкрити? Інфо. Я вже відкрив його. Ні, як мені зайти, де мої де шмотки, ті, що ти відкрив, подивитися, чи не можна? Я не знаю. Щось я не можу. Скіл, о, мені ще один скіл. А, тут навіть дає. Скіли можна відмінити, ти прикинь, тут можна відмінити а, скіл. А, інші... міняти, можна, так. Можна щита на цей. Вот. І що ти знайшов в сундуку? Чекай, і що ти в сундуку знайшов? Якась, якийсь дракон. І що воно дає, ідемо подивитися. Можна розбити цей ящик розбити, не знаю. Тут банки, блін, що з ними робити? А, options, ні, ну game option, extract. OEMs, map. О, є, знайшов я ту штуку. Тут є якась мем, карта. Options, пише calibrate points. Follow. Resume game, game options, extract, manual. Ну, короче, дракон, Forlorn Wireless, да, відкритий дракон. Да, collectibles. Да. А це просто якась картинка дракона, блін, я так зрозумів. А зуйте далі, що ви стоїте? А вот, Владика, чекай, ми тебе, ти розіб'єш ті ящики, да? Так, він вже там не воскресне. А, він тут не воскресне, тут, я як нам ящики? А ти тими стрілами не можеш розбити ті ящики? Ні. Я вже пробував. Давай закинемо назад. Дохав. Блін, грьобаний гоблін. Давай кидаємо. О, треба було ним розбивати, чуєш?
Думаешь? Хочу... А ну камнем ты, вот. А может иди на ступню, чтобы не получилось. Потом вернемся. Иди вперед, вернемся. Тут банки. Не банки, шарики. Ой, блин. Я на шипы напоролся. Тоже умер? Ну ты як бачиш, тебе ж намальовано вверху крестик. Та я вже побачив, так сказав. Блін. Головне, що тут гоблінів не було, бо я з ними шов доробити. Ох ти курва! Ох ти курва! Ой, ти ж... Цікаві! Так, ось то нормально. Ти їх не пройдеш, чувак. Ага. Я тут вон брав. Я поняв. Що ти їх не пройду? А може? Там серце. Блін, я падаю з тої хрені, чекай, я їх хочу закидати. А що закидати? Ну що ти предлагаєш мені суїцид? Та ти вже міг доскочити. Зараз доскочити. Так я не побачив сразу просто. Я побачив, коли вже... Бля. Чекай, все під контролем. Чекай. Та блін. Я сповз. Та все під контролем. Я будь уверений в тому. Я нічого не під контролем. Контроль сошел с ума, чи що? Та музика там панується, на нього так впливає. Грає. Знаєш, як оперіщик. Та бля, ви мене смішите. Все, спокійно. Підпригуй. Ай, капец, капец. Вержака. Ай, фатишки. Це жесть. Чим все за перфектом початку? Тут же конкретно розчитано більше так на колективну гру, розумієш? Так, да, да. Так я що знаю, ти на шипах здох, на що ти здох на шипах? Акуратно! У мене ж сльози вийшли. Ти плачеш. І ти, Владик, не помирай, ти зразу тільки воскресаєш, а й вже помираєш, то як то так? Так я, він мене воскресив, я нічого не зробив, що він... Да, так от ти навіть не встиг пухнути. Вайте по Шуріку, ті вже що знаєш. Так то не моя вина. Блін. Блін! Пац, ладно, тут на мене я здох. Тепер ми здохли, ну ладно. Тут недалеко. Трицей просто. Тут нас воскресиш. Тренувався в режимі invisible. Не увидел. Ти молот кину, ти можеш туди? Молот. Чекай, треба поміняти, бо я покачав. Треугольник. Трикутник міняє. Ні, він прокачав щит, а не молот, йому треба скинути. Що, скидуєш і потім знов ставиш, да? Так. Ну що? Кинь молот туди до дерева. Тільки ти попади. Треба чекати, поки він вернеться. Ще кидай. Зараз кидай. Що, не можна кинути ще раз? Я ще не кидаю. О, от, треба його в руках може тримати. Кидай. О, молодець. Тільки та жня в другу сторону покотилася. Це пиздец. Ну не знаю, попробуй на тій срані, що зверху. Ні-ні, на тій, що зверху, там от льота є.
на неї собратися. Як я на неї не так. А ти наліво піди, на іншу заскочиш. Може на іншу, чого може. Вона... Там ще одна зліва є. Попробуй десь на неї заскочити. Та дружище, ти будеш прыгати, як дурний. Ну або суїцид роби, не знаю. Ну я не знаю, що в такому случаї робити. Що робити? По шипам напоротися на шипи. Треба якось акуратніше тут все робити. Ну десь одного урівня не можемо пройти. Ну нормально, зато весело. Ти хотів побавитись? Так я ж казав, що буде весело. Ви не вірили. Це прикол, що? Нормальний ход. Так ми прийшли, перемочили, блін, цих дійшов до кінця уровня, де весілля аби було. Чекайте, я попробую покачати щит. The wizard improves his collection to wield the examines of additional conqueror object. Ага, два ящики просто, я б не мог то робити. Що він не стріляє в мене? Ні, що не грає. Не може ще стріляти? Владик опять десь там, суїцид склад. Може ти здохнеш, Владик, а ми тебе тут воскресимо. А, ні, відновилося Качка. Життя, відновилося, не дохне. Бо ще не воскресимо. Кай, не пригай, Владик. Почекай, хай виросте таким. Та вона вже виростає, якщо вона почала рости, то вже все. Я можу до неї розбивати. А ну, чи ти можеш стрілами розбивати, так ти казав? Ні. Заморажував. Злізай звідти, дай я камнем попробую. Розумієш, бо якщо камінь не канає і наш цей не доживе, о, дожив, то ми не пройдемо. Ми не пройдемо. Осторожно, гобліни, да? Давай, готуємося. Готуємося. Чекай, пройди чуть Владик далі, бо вони ще не активізувалися. О. Do you think we'll have to fight them? Get your pocky stick. We cook the big fat one. Attack. Goblins! Charge! Його сразу замороз вообще. Бачиш? Де Владик? Блін, здох. Блін. A simple, straightforward quest. I like it. I don't. А ну йди далі. Ще один вроді має бути. На нас ще разок плюнути і ми здохнемо. За канала, виходячи. Я ще щось чути. Не йди туди, Владик, я тут ящик поставив. А, ящик то мені. Банки ми там зібрали. По яким сам впав. Диви, чекай. Тут трошки погано вийшло, чекай я. Ту квітку грьобану. Блін, диви. Щось тут погано з нею трошки сталося. Отак, от і все. Чи
цікаві твої квітки. Зараз на тебе, на тебе зараз захерать. О, нарешті. О, нарешті. Blue Dust. Куди ти їх тащиш, ті ящики? Вай. Тащу в жопу. І ти дохлий? І що мені з ним робити? Наверх. Давай його на шипи. На шипи його натягуй. Шипи справа. Так, давай, сюди. Натягнув. О, він є. Та все вже від'їхав. Може, я з нього щось візьму? Чекай, але тут ще ж не один, тут зараз... А, наверх, от. Воскрешу вас, да? Чи не воскресить? Зверху є. Але самому... обережно тут зараз всі сразу накинуться. Так, я сказав. Молодці. Знизу! Осторожно! Там якийсь Валентин, там щось... Во, він є, я його тримаю. Робіть з ним щось. Ще є десь? Чую. О, я сердечко знайшов, кому треба жити. Якщо я беру, ми всім нам чи ні? Да. Я не... Охвієнно. Де воно було? Зверху там, де я не міг допригнути. Бля. Я на одному пригаю, тримаю одного. Іди до мене, Ігорко. А ні, бий там свого. Блін, пацики, я на двох пригаю. Я двох типів тримаю, мах, ви де? Алло. Блін, а той здохлий, я думаю, що за фігня. Роби щось з ним, а поки... Бо він зараз плюне і все. Ззаді, займися тим, що ззаді. Ну, блін. Ну, бери тим і прибий там того, і все. Ага. Ну, тут це було, да? А? Хе-хе. Поняли, хто тут чіткий мах? Чіткий паца. Там ще зверху може щось бути. Зверху. Мені головне на шипи не впасти, бляш. От тепер можна йти наверх. Вася, воно сразу вбиває? А ти молодець, блін, ти вирішив попробувати, так? Ні, ну то які там за цей... Як ми назад вернемося, позбираємо ті сняги тепер? Та ми і так помремо, йдемо уровень з начала проходити. Давай чекай оцей, чекай, а ту шняга хай буде. Я допринеш. А. І той куди. Там треба було поставити цей просто. Ящик поставити посередині на ті шипи надіти. Треба. Ну тепер я розумію, що треба було, розумієш? Ти тепер зрозумів, так? Тоді я того не розумів. Не дуже, я б сказав, не дуже розумів. На. А що? Let the adventure begin! Where are we? Where did the train bring us? Let's take a look around to find out. Ні, не треба це робити. В
На ВП твій не заходить. Щось то, Володька, тільки на твої аккаунти не заходить. ВП, так ВП ще не розблоковано. Так, але не заходить. Так, бо тому що я заходжу і ти заходиш, часто заходиш. Вот у Єгорка аккаунти всі заходять без проблем. На что туда залез? To see if it works on potatoes as well. Ah, my name is Vali. Опа. А потом не відкинуло так далеко. І мене. Та бо то той десь потім. Ззаду там сидить. Мужчина. Вам повторить? Да, повторите. Идите нахер домой. Так, да, дякую. Та блін, дай я залізу наверх, бо блядь, зараз мене сожруть. Та ліпше би морозив, я не знаю. Можу переключати. Швидше, поки другий не прийшов. Is this what we're here for? Slaying goblins? A simple, straightforward quest. I like it. I don't. Да, чекай, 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 я можу зараз його вб'ю. Ні, не хочу. Ну все, так, нормально, не хочу. Чекай, ненормально. Ой, тікайте, тікайте! Бля, тікайте, тримай, тримай удар. Все. Експериментируй з ним. Від цієї рукою я ще й їм. Ей, ой, я дурак. Ой, гобліни, пацички, гобліни. А, це не гоблін, це Владик. Сука. Це Вася, тип. Просто блін. Зараз буде. Блін. Я майже дострибнув на шизу. Блін. Давайте, хочете потримаю, щоб ви залізли. Давай, зараз гобліни тут будуть. Я лечу. Там серце є зверху. Пацички, там серце. Давай заберемо серце, бо ми покот. Гобліни! Мене затикав гоблін. Володька, поможи йому, його заб'ють. А Володька ще стоїть, б'ють камінчик. На камінь жде. Забий їх. Забий їх молотком. Давай, зацокай. Другого теж, бо...
А вот там ещё сверху, вон. Да. Гнусные гоблины. Не хочу. То середній уровень, точно? Чи він дуже важкий? І сам, що, ізі включати? А що робити? Ні, ізі ні, ні. Ні, ізі ні. Чи просто норму і все? Так нормал. Нормал. Це нормал? Це нормал, але я хардкор не виключу. Типа хардкор це щоб ми не цей? Що ми значало починаємо. Та не, не треба. Виключу його. Вже виключу хардкор. Ні. Так. Ні, то буде дуже легко, це не інтересно. А як буде легко? Як легко, якщо ми вже не... Зараз нам нормально якраз. Що цікаво у тому, якщо ми їх переб'ємо і підемо далі? Треба так перебити їх, щоб не нас не... А чекай! О, молодець. Ребятішки. На що той камінь бігає? Я стою тут. Intruders. Do you think we'll have to fight them? Кожен займіться своїм гобліном. Бо ви так коли не того мочите, що треба. Та я б ліпше казав морозити їх. Зверху ще один. О, бачу, як я підставив, він до свого кидає. Відійде, відійде. Бо він тим достає твою сраню. Що Владик здох опять? Якось там щитом їх кидає, там майже молот кидається, не знаю. Ото ми без тебе, ти там маєш вообще найбільше їм роздавати. Ну ж. Ти може все-таки нажимай ці, знаєш? Щитом якось там може старатися. Головне, щоб він не дох і все. О-о-о. Там вверху сердечко. Де вверху сердечко? Ох, там наверх можна. А, то ти там був, певно. Кожен раз треба брати. Ну не зараховується. Гобліни, гобліни. Ну блін, ну дивись. Ну то ж не бачиш, що біля тебе гоблін вискакує. Вже п'ятий раз сюди йдемо. То це готов там? Як до гори. За сердечком пішов? Що не відновлює? За драконом. Бачиш, та яке кожен раз? Я не думаю, що кожен раз. От наступного разу побачимо, чи він буде в колекції. Я щось сумніваюся. Де ти? Я тут. А що, його не можна воскресити? Ні, так я його воскресав тут якраз же. Так, от я чекаю, чекаю, одного тобі принесу, не йди вперед. От до цього вали. Так, помаленьку, помаленьку. Бля. У мене напрыгнуть сразу.
А вон сердечко вверху. А, я думав, воно на всіх воскресить. А воно вообще не воскрешає. Блін, троє на мене, та? Вот так. С кем они там валяются? Что ж они не кончаются, блядь? Газувати? Я туди не допригну. Блін. Чекай, мені треба... Вот. Мені треба... Вот. Чекай, не чути їх, один лишився. Все, я всіх перебив. Да? Да, так є. Вийди вверху тим. Ящиком. Блін, ну в шипи упало, чи ні? Банка. Ще ми попробуємо її витягнути. А от вас я зараз воскрешу. Ти не допригни. Чекай, я зараз ящик ще візьму один. От, дай нам закид. Розбий стіну, розбий стіну! От, чекай, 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 чекай. Тут ще раз можна. Чекайте, ви далеко не... Тобі треба йти з щитом і там відкривати. Не можу ту банку достав. О! Банку достав майже. Володя, кажу, бери. Блін, помер. Чи не помер? Заради банки... Треба ящики, воно так... Що там є? Гоблін. Блін, мене треба почекати. А тут внизу ви були? Там гобліни? Ви там обидва? Бо я туди не вилізу. Так там за тою штукою ще не пішли. Направо йде. Просто я не знаю, де він є. Я? Так. А ти де? Я внизу. Я ричак зараз буду тягнути. Я зараз ричак буду тягнути. Тільки я не можу цей. Мені треба ще якусь... А, тут, я тут, де Володька здох. Блін, я камінь з собою не забрав. Я можу вернутися, забрати його? Та не тут. Я не встигну пробігти. Ні. А маленький ти не можеш зробити? Я можу тільки один ящик зробити. От один я одне заклав. О! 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 Що там було за прикол?
Надіюсь, на мене шипи не впадуть. Вот, бо ти поліз туди раніше времени, походу. Ну, типу. Бо я туди не міг вилізти. Але як мені вернутися туди? Ага. Я вже. Ага. І там гобліни, та? Ні, я вже вбив, ні. Я просто вертався назад, десь вперед. А далі я не був. Приїхав. Ага, я чую, що треба зараз тікати буде мені того каменя. Треба і біжи, так. Да. Опа, дивися, літає. Булька? Бачу. А він валить тут і бульку. Я зараз з ним щось зроблю. Не можу його зав... Да. Я його, коли прыжку, у мене та херня відключається, я не міг його зловити, типа. Блін, але вже далі пройшли. Ну. Кидай молотком туди, Владик. Ага. Я кидаю, він відкочується туди. Ні-ні, я би злапав. Я би злапав. Ну, типу, я би не дав йому відкотитися. О, так то тут і штучки всередині. А, в принципі, тут перше можна було і не робити, я ж то можу все магією. Які штучки. Ось так робили сундуки. Сундука вибрав банк. Дивись, те гобліни не завалили. Я не вибуду тоді взяти. Взяти. Я тут стою, я зараз лапаю гобліна за цей. Просто валить. А, Ігорка вже завалили. Та я, блін, от... Вся надіжда на тебе, Владик, вся надіжда на тебе. Дай йому тягла, він нічого тобі не зробить. Так ви не... ти, Ігорко, ще до них не підходь, близь. Злізай з твої штуки. А тут ще щось є, бачиш? От там щось було. Ну, типу, бачиш шипи? Там щось було? No. Дивився, що там є? Yeah. Кромі шипів. Він я перший з тої штуки витягнув був. Вона перестала світити. Создаю, що є. Та що, то я не создав на який? Хоча може... О,
Там нічого нема, так? Нічого? Ще раз так. О, бачиш, забрав. Чуєш? А, ми ж можем... Да, як це бачиш? Ти забрав? От так, типу... так, типу... Ну так, по сенсору поводом. І що воно дало? Забрало, блин. Ну, типу, тобі якась того... Хосен, який. Ну, дивись, от я випрыгнув наверх, і дуб закритий, і пише мені open. Ну, чекай, ну так чекай, зараз я гляну, чи він цей. А, блін, ну на що ти нажав? Чи він у нас відкритий? Так, просив, почекай. Може, його не треба кожного разу брати? Це буде тупо, якщо сундук буде в якомусь неприлічному місці стояти. Вот, вот, вот я щось зреагував на цього гобліна. Вот знизу ще один. Але він мене, сука, пригнув на нього невдачно. Ну, я не знаю, чи ви з мене там справитеся. Це пізно. Тут мої піздюлі. Так, чекай. A story should not end, so the train had come for the heroes, and the adventure was ready to begin. Amadeus worried for his family, while Pontius looked forward to their new quest. А то навіть звуковий чат є у цьому ігрі. Блін, та той шмарою так легко грати. Напригає капець по всій хрені, блін. А де Ігор? Не знаю. Ладно, вже пусте, так? Тут просто, да, навіть перше не треба. This water is really powerful. To see if it works on potatoes as well. Ой, блін, ми прийшли сюди без нього, вертайся, чекайте. Куда, куда? Ми до гори не зможемо вискочити? Ми зможемо до гори вискочити, але толку з того, ті вони теж зможуть до гори вискочити. Він умер чи що? Ти за ним, мабуть, а чекай, я теж паркурю. Хтось ходить, я чую. Дай.
О, вот он побит. Intruders! Do you think we'll have Raiders, to fight them? Get your pocky stick. We cook the big fat one. Так чуешь? Ой, да мы же... Мы же тут. Бегом сюда. Нет. Миньон. Мене джойстик вибрує. Куди він пішов? Мене джойстик вибрує. Our heroes would surely try again. Не вибрює. Ща, я хард виключу. Бо його тільки можна виключити із... меню. Что мне надо тут? Привет, друже. Что ты? Третий, да. Егорку, присоединяйся. Хай грузиться, поки ти говориш. Нігорку. Алло. Да. Давай. Да-да, пацани, в мене тут вареники просто поставив собі, загрів, здаю. Да-да. Так приєднуйся. Та приєднусь, приєднусь, нормально все. Начна. Я ще не поки не їм. Поняв, Ярослав. Кожну неділю повинні бути вареники. Це як цей. No. Жінка має ліпити варенички. Та, зараз вона йому там наліпить весь. Каже, моя баба ліпила, моя мама ліпила, і я всім ліплю, що це я наліпила. Та, Ярик? Ну. Якось так чи ні? Якось так. Oh, made in Ukraine. Короче, прикол, знаєш, як тут буває, типу, пісня якась причіпиться, і ти ходиш цілий день і там співаєш, знаєш? Є така тема, да? Всі в курсі. Чи ні? І от тут ситуація, знаєш, така, ну, у нас ситуація, стоїть тип, моє ім'я на і, ім'я моє твоє, твоє ім'я на і, любов моя. Каже, я, і збоку тип стоїть, знаєш, таке, ім'я, Валентин, причащається, раб Божий Валентин. Так, думаю, світа не хватить, а от чи є нормально загрів їх, от в чому вопрос. Кишокові вареники, давайте з цибулькою, я не хочу. Солью, діла. Ну не хочу. Холодець там теж. О, холодець теж тема. Холодець це теж тема. Пізніше трошки. Просто в цей зайди. Інвайт прийми та й все. Прийми.
Сейчас, пацаны, сейчас все будет. Что ты там переживаешь? Я раз переживал. Выключил твой режим? А что ты, Вася, перший рівень не можем пройти? Тут же півдня, сука. Так я то и казав тобі. Я тобі казав, давай там трайн пройдем на високому уровні сложності. Ти казав, треба сразу включати, блядь. О, тобі маєш. Сразу. Треба прокачати всі скіли, і тоді можна на такому рівні. Ми включили, програли один, не могли пройти один уровень, тебе виключили. Ну, так я ж про що й говорю. Треба раз на нормальному, а потім можна... Давай, давай. Проходим той уровень, ти. Settings, my friends, exit. Push me. And then so the train had come for the heroes. Oh, God, and the adventure was ready to begin. Amadeus worried for his family, while Pontius looked forward to their new quest. Zoya, of course, imagined what fabulous. And that's the end. Let the adventure begin! Where are we? Where did the time bring us? Let's take a look okay. around to find out. Варенички, вареники. Варенушечки. Ты будешь снимать? Снимаю. О, у мене вже два прокачені ці штуки. Попроще, так? A simple, straightforward quest. I like it, but I don't. Володя, заблукав? А, наше, я це роблю. Ну, о, тепер подивися. Ну що? Ну, чия та фішка? Яка? А, да-да-да. Є. Що там? Блін, я не встиг його. Оце да. Ось його розрували, відрубали. То що, не дійсно туди, не брати її? Ні. Game общий. Подарок хочете, пацани? Ловіть.
Я його угробив. Ой, серце? Сердечко. Чекай. Дав. Як то притягнув так? Так у нас так повне серце. Вода на тому уровні. Життя вообще не... Тут життя вообще не падає, блін. Я його туди. Чи він там вижив? Давай його сюди. Якось занадто просто, чи ні, вам не здається? Ну, коли не знаю, чи ні, чи так, що тут. Ну, коротше, ми і так потім туди. Треба для начала... Для начала ми не йдемо, начнемося спочатку. Так ти ж можеш чистом іти. Тихо. Можу, а далі що? І так ще втучає звук. Та я її так обернув. Я тобі тоді пішов би зверху. Пацички ждут. О, валун, валун, тікай! Куди він сталося? Заморозив ти його? Ні, його так затягнуло чи притягнуло. Та я його. А ну йди сюди, Володя, Володя. Стань там, я напригну на твій щит і запригну в бік, може там якийсь тайник є. Та ні, тут точно нема. Тут в таких місцях в тій грі не ховають, походу. Ну не було ще. О, як ти казав цю штуку брати? Щось висасує, ти їм казав, щось... Щось в мене нічого не... А він тебе бачиш? От. То він, значить, має на них брати? Ні, я думаю, він хай поясненням, як він то взяв. О. Поему знайшли. My sister is beautiful, charming and bold. I love her so much. We are 8 years old. А можна тобі штуку не треба? Що ж не треба? Треба? Але ти вже впадеш. А, треба було. Чекай, зараз почну. Я розкачую йому цю штуку. Я давай, розкачую давай, срань. Давай, щоб я туди, ого. Все, все взяв? Вроде бы. Что там было? А. Ща-ща. Ты можешь за мной? Блядь, я поставил ящик, дружище. Злись, злись. Чекаем. Стікає.
Donkey Konger буде. О, капуста виросла. Прикол, да? А тут квітка не має вже вирости, так? Ну, скажи. Ще одну профукав. Ще одну банку ти профукав. Зліва було? Не знаю, як ти не бачив. Зліва, не бачиш зліва. Зліва! Зліва, зверху. О, ні. Ну, сні гобліни. Зверху є ще одна. Ну, треба ще раз прижок. Зверху ще одна срань. Нема. Нема. Та є, я ж бачу. Як дострибнути сюди? Куди? Ти можеш стрибати щитом вверху? Може. Ось зверху є шарик. Бачиш? Ні? А тепер ти стань з щитом, просто стій. Ой, я ту страню опустив. Оп! Блін, ну для чого ти це зробив? Так ти не ту стрибнеш так. Та ту стрибну я. Ну давай, стрибай. Ну. Оби ще там троє на мене. Стрибнеш? Я згинаю ту срань. І ти на ходу на неї підстрибуєш. Там плав, так. Ні, так ти срібни там, де я, на нього. А я тепер спущу. Блін. На вислі. Ага, не канає. А як тобі? А там якась велика? Там велика, да. Блін. Вадик, ти підстрибуй? Ні, ти не можеш з щитом мене підкинути? Щитом ні. Угу. А я не можу, чекай, от, о! Я ж так можу, я забув. Пацички, тут, от, чекай, внизу та хрень є. Ричак. Чекай, тут внизу є банка. Друже, ти можеш там, де я стою, зробити ящик, поставити ящик? Він випрыгне на ящик, я випрыгну на нього і достану туди. Куди достанеш? Ну там вверху де табулька. Там я забрав її. Бала-бала. Оцю штуку отут, от, бачиш, освободити треба. Ти можеш зламати? Ну, ще зроби так, щоб вона перевернула. Ну, давай, зажимай 0 і тяни в якусь сторону. Давай. Тяни. Що там є? Вон там ти розбити, бачиш? Беріть цей. Кину вам вниз. Тут розбити це якось треба. Це він, напевно, може. Торб, блядь, давай. О. Що вон там? Банк. О, ще одна срань. Де вона взялася? Обратно. Что обратно тебе с той стороны? Вот и все.
А що то воно так? Я не шарю. Чекай. О. Так, я на нього скину. Чекай! Вадик, лови. Уже. Лови. Я його коли... Лови. Від одного разу. Ну так от. О, бачите бульку зліва? Зліва бульку профукали. Давай, сунь мене. Я вверху. Бачу. Мах. Ти падаєш? Ні. Нормально. Вверху щось є. Я взяв. Гнусні гобліни. Ай, ззаді. Куцина. Ще один. Ще один поліз. Ну там як німці укріпилися, блін, в Нормандії. Чекай, там щось гобліну хуйово, давайте допоможемо. А в нього, походу, він просто всрався гази після того, після смерті. Горку. Ловіть. Ловіть. Що ловіть? Я в нього стрілю, і він на мене відреагував. Та то я його кручу. От я от. Владика зараз зафігачу. Щитом на мене завалив. Я розкручую, що проблема. Зроби ящик. Зробив, блядь. Да-да. Я вам що тут, фабрика по ящикам безконечна, чи що? Левел ап в мене. О, прикольно, я вас розкачаюсь. Тепер я три ящики можу робити. А ні. Це не буде. Заглядай під будницю, ось. На, тримай, даю. Даю, а кому? Кому дати? На. Що таке? Запускай там воздух ще. Трубу до труби якось може треба, чи ні? Не може бути. Диви, диви мене, цей труси видно. Що то ти таке намотив? Кузьма не так має бути. Перевертаю її. Отак, так, дві, щоб буде. Ну, причіпляй. Отак, давай. Блін. Вона не... А одну закрити може кришкою, буде напор більший, чуєш? Чекай, я тут одну закрию. Да. Візьми цим. Ні, тим от ящиком. Дерев'яним. Та воно тим закрило, але нічого не цей.
включає, я би прям. Є, я взяв. Добре. Ой, Вася! Васюнчик, вали його! Блін, це не мої ящики. На тобі, хардкор. Ох, він цього гобліна заїбав. Петра, що він сюди підійшов. Я ж, а то тільки по голові на пам'ять не можна бути. Пацічки. Гобліни. Гобліни? Мене зацокали. Алло. Хто? Його треба сюди заманити, напевно, якось. Бо, я до нього пішов, мене жерна, раз, два, три, воскреши мене. Не помагає ніфіга. Або у нас третього нема, третій щось. Спить. Я тут, я тут. Зараз, чайочок. Ну, штуку збити. А чого його нічого? Та до нього ближче, я його заманюю, і на мене голову треба кидати, диви. Він як той кіт, блін. Воскреши нас. Воскреши нас. Зараз жруть. Який смисл? Треба йому на голову там цю штуку бахнути. Так, що тут таке має бути? Що тут за крики такі, а? Так, туди вилізу. Та мене воскрешить, чувак. Якийсь басник. А, можна так, да? Блін, так я тебе воскресив, ти 5 минут стояв, не збігався. Ось так його. Ага, нам треба було встигнути цей. Да-да. Встигнути на? Не. А, ні, а що таке, ми прийшли? Лещик поінтер нажати. Я нажав. Ну, якась картина вийшлась. Wild Wilds, не Wild Wilds. They eat people. Like you. Oh dear. Тише, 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 тише. А, ну то вже все, не значить діяло. Третій де. Я тут. Ззаді. Качкай, ну то втікай звідси, ну дорогу лікті. Так що, ви будете його мочити, ні? Ого. Новий тип. Тепе. Тепе, рой, там якийсь рой, блін, мух. Бджоли.
чи що це? Оооо! Зверху банки. Зверху куча банок. Це не банки, я не знаю. Що таке? Вона бля. Хамуха. Так, слухай. Тут треба, щоб ти крутив тою пішкою, а я буду діставав. Блін, хто то відірвав? Не можу знати. Ось нормально всі валялися, ні? А я не достану цю фішку. Ну я ту фішку тільки можу тримати. Ну. Мамульчик. Блін. Там вже не треба нічого крутити, бо я тут біля крутого. Чекай, чекай, чекай. Я тримаю. Дивись, я мене. Я тримаю ту шнягу. Ти бачиш, яке тут ваше діло наділо? Я не бачу, там вверху відбувається. У мене молотком хтось кинув. Що мені робити? Вниз крути. Ну, типу, щоб я тут. Давай. Давай. Все. Ну що, ти дальше? Там ще одна банка бачу. Вода, там ти чого не забрав. Збирали ті банки, я їх поскидував. Вот, ні, от ще одна зверху банка. Вон наверху, бачиш? Не достаєш зараз і попробую скинути. Чекай. Сті. О, я щось взяв, не знаю. Опа, впала, впала, впала. Впала так, що було. Що, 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 що там? Що там? Його прибило, да? Постріляє. Ага, на мене гулік. Я бджолів не люблю. Я люблю бджолів, але не люблю. О, ящик із тим. Володька, для тебе. Special for you. Чую гоб... Чую гнусних гоблінів. Хотів на хардкорі, та тут дивись, тут робиться, весь. Та що там ми на морозі проходимо? Ладно, не буду звалити. Та гіл! Та чого він кричав? Та гіл! Там зверху ще банки. А ну цей. Кесарю, кесареве. Там позабрав зліва банки зверху. Ох, як він його. Так. Чітко. Hammer Hawk, получен приз. А то він получив. А? То він получив. А, ти получив? А що? Я. Я не получив нічого. За що ти получив? Там тут, там я ще добігу. У мене нормально, я чувак. Ні, та, за то тобі точно не дадуть. Hammer Hawk, убийте врага брошеним молотом, отскочившим як мінімум один раз. Та в тебе ж молота нема, це Владик Мовський. Я кинув в нього молот. А звідки не знаєш, ти получив приз? Та бо мене вибило. Та значить ти получив, а ти що получив? Мені нічого не вибило. Мене нічого не вибило.
Щось воно перепутало. Е, пад, да-да, мене дав жертву. А що його не забирало? Чекай, чекай. Відійди звідти, вискочи наверх. Я не можу, я в болоті. Чекай, чекай, відійди. Чекай, що тут треба зробити? Чекай, я засуну ящиком. Зараз я потягну. Я тримаю, біжи. Каже, блін. Як тут там завис? А, це повітря тут. Я теж так хочу. Повний, так? Такі скакати не можна. Чекай, тут є ще один. Блін, о. Повний. А ну. Я сантехнік, чи що? Так, виходить. Чекайте, тут ящик просто лишній. Але що труба? Та труба крива, вона ж буде дути не туди. Бачиш, куди вона дує? Сорборд мастер я отримав. О, ще один. О, ти там на щитки літаєш? Не. А диви, я став на нього. Опа! Вот, вот що треба зробити, пацани. І сюди. Тут треба замкнути цей круг. А ящики ви зробили? Ці забрали? Я не зараз не грію. Чекай, Там є взагалі-то срань така. Чекайте, паточки. Зай, вийди звідти. Вон вони грує. Щас, чекайте. Відставлю трубу. Стій. Чекай, трубу відставлю. Треба забрати там ту срань. Зараз. Забирайте. Тепер замикаю. А як не замикаю, я ту другу трубу не можу взяти? Нащо мені замикати? А я не знаю, а нащо мені замикати? Все, ну ми взяли, все, мабуть. А там банки ви всі зверху взяли? Ні. О, там зверху куча банок. Вон я одна банка. Дві. Давай. Ой, там така велика є. Та блядь. Та мені треба обернути ту стану, підпригнув. О! А от, я палку создаю, і ми на палці ще зможемо відтолкнутися в воздусі. Хіба ж вона рівно полетіла. Ця палка, чекай. Так. Ва! Ага, аж там! Значить треба цю відкривати трубу. Хоче вісти. А ні. Ні.
Як далі? О, я почти достав. Ще чуть-чуть. Ну. Ну. Ще чуть-чуть. Блін, ну вообще ще чуть-чуть. Може ти, Владик, щитом тут стій, я на тебе. Ще чуть-чуть. Давай щитом. Чекай, я на щит. Чекай, тепер чекай. Ні-ні, то вже... Уже перевес. Давай. Е. О, чётко, не? Внизу ничего, не понял. Гнусные гоблины. Диви, він так ти сальто мутить. На тобі, Єгорко, там, подарочок. А він убитий, як? Зверху, бачиш? А ну, щитом сюди. А хоча. На ту сторону вилазь. Ага, я не можу, там треба прорвати. Там треба збити, розбити. Во. Само розбилось. Я розбивав. Грустні гобліни. Помочь, я не можу вилізти. Потримай мені цю фігню. Я тобі там труп скину. Чого камінь застряв? Він був, я його виймав. Блін. Ха-ха. Жди. Так. А, воно розпалює мою срань. Я зараз її б'ю. Ну, десь сюди, стань тут, я на тебе випригну. Нам всім туди. А Владику? О, баночки. Так, так, так. Є, отлично. Так, може це він? Верну вітер. Є, я вверху позбирав. Левелап. А зліва, чекай, а там ти позбирав, а там, от. Чекай, от, создаю ящик скач. Блін. Чекай, коли не горить, я создам ящик, коли не буде горіти. О, чому не скинуло взагалі? О. І ти скач. Коли не горить, я создам ящик і ти будеш скакати. Скач. Так, тут ще одну трапляти. Є, все. Ох! Ти бачив, як вона врятувала Владика? Як жаба врятувала Владика. Ми не встигли. Вот. Дивись. Блін. Дивички, вона що на тебе не зжерла. Мене ніхто не зжирав, блядь. Владика зараз це жруть. Я тут позбирав знизу стільки теж. Так, я тут під водою. Ти під водою збираєш? А
Що з тими вуликами? Їх взагалі треба відривати чи що? Ну то вони ж тихо падають на тих гоблінів. Не знаю, як позривав. О, чувак, яку я тут знайшов банку. Я тобі гоблінів привів. Костюська жаба. Давайте жабі гоблінів будуємо. Чекай, я вам скріншот замочу. Ну ладно, просто беру. Кабанка як я, ростом йде. Величезний. Взяв. I don't do it, присполучен. My sister and I have a single bullet. I don't do it. Ага. I don't do it. Вы тоже получили такий приз? Не. Типа гоблінів за один уровень трьома різними способами убив. Хто там валить кого? А тут таке дає до нас запрос, друзі. Мені ніхто не дає. А от мені кинули. Руслан загітив. А, в тусовку прийшов, покинув. Я знаю, що ти це? Малий цей, що ти до нього казав привіт. А може ні, це один, що фіфу грає. Що за звуки? Все, нам обратно походу. А вот тут гоблины є. На тобі. Топлю гоблина. Ще один. Ще одного втопити? На тобі ще одно. Місць його. О, тут їх ще купа. Я одного сідлав. Я ж казав пізніше, не так. Я хотів його холодець. Алло. Алло. Hello. Алло. Алло. Напевно, набрав і подков. Напевно. О, зверху ще платформа, зверху ще купа всякої срані, патички. Алло. Здоров. Ага. Ще купа банок. Ах ти, блін. Алло. Ще купа банок зверху. Чекайте, я не вийду. Давай допродаємо уровень. Або їж під час. Що сидіть? Та я візьму там нормально. А візьмеш там все? Оп, вверху я вже є. Є, взяв.
ще одну взяв. Тобто хтось інакше взяв, не знаю. Як я маю дострибнути? Пішов, Джек. Слухай, ти мах худєсник, де ти там дів? Що ти робиш? Так спаю його. Я ж не можу пройти. О, тут вас треба спаювати. Ну так і я туди не міг прийти. Ідеально. Так, да, так я ж так і хотів. Ідеально просто, я так скажу. О, правильно, сюди, ну, сюди. Бомба. Нормально. Що ти мутиш? Візьми нижню, зніми, а ту верхню відправ вниз в болото і всіх ділок. А, кракаш. Кажеш так? Ну, а до владика я ніяк не достану от на владика направити. Не думаю. Жаль. Ні. Та блін. Переверни її. Та треба, щоб нам перевернути. Я не можу перевертати речі. Ну, треба, щоб вони якось упали, так, щоб... Блядь, отак от. Давай ще, ще, ще. О, от тебе, так, давай. От так. А ти кажеш, не можу. Зверху щось є. Що, лодька завіш? Бувать пізніє, любить весну. А де воздух? О. А, він якось... А чо він деколи тільки вибігає? О, да-да-да, давай, да, точно, вообще красавец. Але я тут не начну. Можна просто чекати. Давай, роби. Блять, а зроби ящик і все отут вот. Кажеш, ліпше проще. Ну на цій трубі зроби ящик. Владик! О, вже два можеш, так? Так, я вже два. Зумніше. Ти що тут? Оп. О, понятно. Коротше, пацани, коли обертаєш трубу в болот, вона робить бульку. І на тій бульці я піднімаюся наверх і беру... Ага. А, ті гарячі бульки. Ну, в принципі, логічно. Логічно, так? Ну, трошки логічно. Я думаю, що якщо ми трубу, блядь, в болото захуяним, то такі бульки не вилетять. І ми на них не зможемо, блядь. Владик, такий стяжкий слишком, блядь. От, ладно, якого хуя ми туди вичелитимо? Там позбирався? Позбирав.
така величезна. Треба сюди цей. Ну як я маю? Де звідти? Ну це запусти мене. Я тебе хочу туди. Засунути. Давай. Не канай я далі. Ладно, вилазь. Зависло. Зависло? Владик, ти відійди хоч звідти. Ага, не влазить, а не влізло. Але воно дорогу закриє, типу. Ні-ні, така херня не катить. Ні, ця труба тут взагалі... Ой! Я кудись їх посунув. Чекай, ця труба слишком велика. Їх треба збити і трубу, і воно вилетить. Що збити? Та да, от я то і пробую. Володька зі щитом має йти. А ну давай я не видим, ні? Знаю. А, думаєш, вітер тебе не побачить, так? Що ж є? Все нормально. Віддали. Оцю от штуку витягую і сюди її. І так це... О, так. Ну, десь. Давай. А йди паяй. Думаєш, долетимо? Треба ще одну сюди зверху поставити. Типа, щоб сюди, знаєш? А на бульці? Ми не став. Ось от, забери її, тепер нам не потрібно. Булька під двома може? Пук! Такий звук мені подобається. Не канає так, так? Ні, треба... Чекаю. А може я трубу, от будуть більше бульок, я трубу направлю в воду. Сюди треба її, щоб воно заліз. Ні, я в воду її направлю, трубу. Зараз я трубу в воду направлю. І будуть виходити інакші бульки. Якщо направиться вона в воду, звісно. Блін! Та бляха-муха. Той конструктор... Та не рухай мою трубу! Та Вадик до моєї труби присосався. Як... Так... І... Ще одна трубка де? Де я кинув ще одну трубку? Побачу її. Спокійно полетілись, не? Там треба ще кусок труби. Як? Ти сюди, йдемо, тут є ще. Що є де ще? Нема. Там є, блін, а я скинув. Нема там? Владик, не піджар... Владик піджарився. Він каже, хоче піджаритись. Але якось в нього хп вистане. Ладно, тоді мочим так. Взагалі тут, походу, нічого не треба. Сідаємо на бульку, і та срань бульку просто відштовхує. Зараз Владик скаже, що ви ржуни. Злізь з тої срані, Ігорку. Злізь з труби. Чекаємо бульку. Сідаємо на бульку. Ні, по одному. І зараз тут бульку, воно... Але легенький. Право. Двоє не зможете, що? Я думаю. А ти булькою не можеш пересувати? Ні, не можу. Як не можу? Ну не можу.
Ой. Я звідси не пер... Давай, дуй, дуй, блін. Щось на слабо дує. Думаєте, що ви самі тишу? Все-таки треба робити, щоб на зверху. Кривайся, Тор, чуєш, могутий. Давай, давай, давай. Ще о, так... одну, так же саме. Беру і ту, і теж так став, і тоді вона вже цю от бульку віддує туди, даєш же це? Я можу і камнем цю бульку від цей. Пригай, пригай на бульку. Долетиш? Я думаю, що я допригну. Щас і я. Гоблін. Я не допригну. Опа. Я бульку дуже дав вправо. Давай. Рычаг тяни. Не тянеться рычаг. Потянув його? Пасочки, тут ще є срань. Чекай, Владик, чекай, там стій, Владик, там стій. Так? Чекай, мені треба сюди одну трубу, взагалі-то. Ща ми зробимо замикання. Розумієш, о чому я? Є. А я вже взяв, так, да, можу закривати. Чекай, я тебе там закрию, типа. Запаяю. О, і що тепер буде? Диви, диви. А, нічого не буде. Тролі випригнуть. Ти бачиш, якщо замкнути ті спаяти труби, то випригують гобліни. Вона опять левел ап. Диви, його плющить. Я чого-то цвіти розговарюють. Я не зрозумів, хто це зробив. Кажуть, цвіти, що вони родичі мають. Кінець уровня? Magical... Мудров геро. Мат-пруф геро, мат-пруф, пруф. Хто-то вже новий з цей? Все, короче, на сьогодні хватить. Я теж так читаю. Накриваємо. Доб'ю, напевно, там той як. Амбасадор! Complete story, something smells wrong.